найдорожчий за весь час. Вартість скрапленого газу в Україні сягла історичної позначки у 37 гривень. І саме блокування кордону поляками могло спровокувати такий стрибок ціни, відзначають експерти. Чи так це насправді? Що буде з цінами на бензин та дизпаливо? Про це поговоримо з Володимиром Омельченком, директором енергетичних програм Центру Разумкова. Пане Володимире, вітаю вас. Вітаю вас також. А пане Володимире, які на сьогодні в Україні основні шляхи постачання рідкого пального – бензину, дизеля? І чи може ситуація на українсько-польському кордону спровокувати дефіцит цих видів палива? Ну, шляхи постачання, вони традиційні. Після початку широкомасштабної агресії Україна першою з країн Європи припинила поставки нафтопродуктів з Росії та Білорусі, повністю переключила свою логістику на європейські маршрути. Ну, це в першу чергу і Румунія, і Болгарія, і Словаччина, Чехія, Польща, ну і безумовно Литва. Це основні країни, з яких і Угорщина, ще треба додати, через яких постачається пальне в Україну. Що стосується Польщі, то там дійсно проблеми з пропан-бутаном, оскільки через Польщу постачається близько 30% цього виду пального. Що стосується бензину та дизпалива, то тут лише до 10%. Тому на сьогодні на ринку нафтопродуктів у нас реально є дефіцит пропан-бутану, тобто зрідженого газу, а профіцит нафтопродуктів. Тому дефіцит дійсно пропан-бутану, він підштовхує ціни наверх. І основна причина – це саме блокування кордону польськими компаніями, перевізниками. Пане Володимире, але скажіть, будь ласка, от вартість газу надалі повстиме вгору, і від чого це надалі залежатиме? Ну, я не думаю, що далі вона буде повсти вгору, оскільки на сьогодні трейдери шукають нові маршрути, вони їх знайдуть, і це перша причина. Друга причина, що у нас на сьогодні вже зима, а взимку традиційно падає попит. Ну і в кінці кінців, коли сформується новий уряд Польщі і посилиться вплив Європейської комісії на Польщу, я думаю, що поступово ця проблема буде зникати. І відповідно очікую, що вже до кінця грудня ціни на пропан-бутан, вони знизяться до рівня десь 28, можливо, 29 гривень на літрі. Як ви гадаєте, чи можливо компаніям, трейдерам вже варто зараз задуматися про нові логістичні шляхи? Ну, вони вже думають, і не тільки думають, а вже й роблять це. І тому процес пішов, тому що безумовно, що це така ситуація абсолютно неадекватна, і вона потребує термінового вирішення. Тут порушуються правила Європейського Союзу через це блокування, тому що ви знаєте, що Україна і так заблокована, і проблема з портами чорноморськими. І тут ще нам такий подаруночок польська сторона висунула. Ну, вони пояснюють це. Є чергою, тому що вважають, що саме так звана є черга, коли мають всі перевізники польські, які повертаються в Україну, реєструватися в черзі, що це основна причина блокування і невдоволення польських перевізників. Але я думаю, що цю проблему потрібно спільно вирішувати, можливо, йти на якісь компроміси і відновлювати дружні стосунки між Україною та Польщею, тому що це особливо важливо в умовах військової агресії Росії. Ну, зрештою, польський уряд, як ми щойно говорили, відреагував і навіть запропонував шукати рішення. Але чому тільки зараз, як гадаєте?
Ну, тому що вже, я думаю, серйозно зріс тиск Єврокомісії на Польщу. Ми бачимо також, що Німеччина відреагувала таким же чином, тому що польські перевізники, вони ж займають левову частку на ринку Європейського Союзу. І тому от така реакція Німеччини, коли на німецько-польському кордоні утворилися черги там до 20 кілометрів і більше, я думаю, що вони трошечки протверезили поляків, цих організаторів, ну і цих заходів абсолютно недружніх для України. І я думаю, що це ще один якийсь фактор, який вплинув на це, саме перезмінка в польській владі, коли ще стара влада не пішла, нова не прийшла. Тобто, я думаю, що це такий момент достатньо вдалий для цих от страйкарів був обраний, на диво вдалий. Я думаю, що треба шукати тут також певні російські сліди, да? Тобто, я думаю, що без цього теж не сталася така б акція. Явно, так сказати, яка шкодить україно-польським відносинам. І тому надіюся, що новий уряд Польщі під керівництвом проєвропейського політика Туска, він розбереться в ситуації і достатньо швидко розбереться в цій ситуації, і реакція буде відповідна, Україна знову зможе нормально перевозити свої вантажі. Пане Володимире, і хочу повернутися в Україну і поставити запитання про вартість бензину. От кілька днів тому, так звану Чорну п'ятницю, більшість мережевих АЗС неочікувано знизили ціни на бензин. В окремих випадках було навіть мінус 8 гривень за літр протягом там 2 днів, здається. Ну, а як це можливо? Виходить, що українських автовласників, чи дурять, чи що, пальне насправді має коштувати дешевше, виходить, ніж його продають найбільші АЗС зазвичай. Поза Чорною п'ятницею. Безумовно, що воно має коштувати дешевше, тому що заробляють такі дуже непогані нафтотрейдери гроші там на одному літрі там до 6-7 гривень. І крім того, треба сказати, що у нас по суті як такого конкурентного ринку нафтопродуктів за великим рахунком не існує, оскільки є ознаки, що основні мережі нафтотрейдерів, вони координують свої зусилля щодо ціноутворення. І головний чинник саме ціноутворення, він це не ринковий, а насамперед виходить із того, які можливості у споживачів купувати ці нафтопродукти. Тобто продається система, як в чому полягає? В тому, щоб продавати нафтопродукти за якомога більшою ціною, але щоб не просідали при цьому суттєво продажі нафтопродуктів. Тобто максимізація прибутку. На жаль, тут мова про конкуренцію не йдеться, тому я думаю, якщо б краще працював наш антимонопольний комітет, то ціни були б безумовно десь на 3-4 гривні нижче. Ну, антимонопольний ви якраз згадали, і я згадав, знайшов. От, бачите, нещодавно 30-річчя відзначали, вручали нагороди навіть. Ну, будемо сподіватися, що не тільки нагороди, але й результати на ціні палива. До речі, а можете розказати, яка очікується найближчим часом динаміка цін на паливо, якщо можна коротко, у нас завершується час? Добре. Ну, на сьогодні середня ціна 54 гривні. Ціни на нафту на світових ринках знизились останній місяць десь на 10-12%. Тому я думаю, що було б об'єктивно, якщо б середня ціна у нас теж знизилась десь до 50-52 гривень. Але як це буде, важко сказати. Тут потрібна робота антимонопольного комітету.
Абсолютно. Дуже чекаємо на неї. Про ціни на пальне та ситуацію на ринку ми говорили з Володимиром Омельченком, директором енергетичних програм Центру Розумкова. Дуже вам дякую, пане Володимире, за ваш час і ваші коментарі. Дякую. На все добре.